Рано чи пізно приходить усвідомлення, що ти народилася в російськомовній родині, тому що колись із твоїми дідами чи прадідами зробили щось погане. Тобто що це не просто От так історично склалося, і давайте не будемо про це говорити. А чому не будемо про це говорити або це були? А от усвідомити, що зробили щось погане, і що зробили, і що я маю зараз шанс і нагоду це виправити. От пройти через оце, оцей ретроспективу оцього болю і сорому це робота е виклик. Привіт усім! Мене звати Юля Тимошенко. Ви дивитеся що далі цикл візійних інтерв'ю від Юкрейнер. Тут ви не почуєте конкретної дати, коли закінчиться війна чи розпадеться Росія, але дізнаєтеся, як провідні українські інтелектуали мислять про майбутнє України. Сьогоднішня наша гостя, українська письменниця, філологиня, літературознавиця Оксана Забушко. Доброго дня, пані Оксано, дякую, що завітали. Добрий день. Нещодавно з'явилася новина, що ви увійшли в склад журі основного конкурсу Берлінського міжнародного кінофестивалю і стали другою українкою, яка має можливість оцінювати такі роботи. І це було дуже приємно чути, особливо після новини, що у схожому конкурсі, але в фотографії World Press Photo, у категорії чомусь журі з Європи була росіянка. І от в мене таке відчуття, що росіяни просто в цих конкурсах і журі по світу завжди кишіли і досі там кишать. Як нам, українцям, працювати з цією експертністю росіян в таких просторах? І чи повинні ми якось самі активніше домагатися права голосу? Ну, пейте, тут на жаль, немає універсальних рецептів, тобто кожний випадок індивідуальний, і та видимість, показність якої домоглися росіяни в культурних інституціях на міжнародній арені, це результат ну, навіть не тільки останніх 30 років, а останніх 20 років ну, дуже щедрого фінансування. А це результат знаєте, попередніх десятиліть ще з Радянського Союзу і неперервних там починаючи від. Значить, 1918, принаймні року, чому я беру 1918. Це неумовно, ну, умовно, символічно, але це важлива дата, бо значит, є такий цікавий факт, який часто ігнорується. А для мене він дуже емблематичний, в день анексії Криму. В російський уряд прийняв указ про продовження терміну секретності на документи ЧКГПУНКВДМГБКГБ, як воно там міняло назву, от від 1918 по 1991 рік. Тобто совпадіння не думаю розумієте, як каже той їхній чорний рот, і логіка тут абсолютно зрозуміла. Нечуть, є певна тяглість. Є певна інституційна тяглість, яка відповідальна і за цю війну, і, відповідно, тут логіку можна от від 1918 року, логіка переємства. Логі правлячих еліт ось цих самих, ось цієї правлячої касти, якою вони хочуть бути, от потомственний чекіст, ось це саме поняття, яким вони хваляться. Значить, вони за це, за це століття вони витворили ніби ось цю нову аристократію. І Путін є її представником, значить як людина, яка прийшла безпосередньо з органів, як вони значить, поштиво це вимовляють. От, е, Тобто. Е,

Охмуряння корисних ідіотів, термін Леніна, до речі, з тих самих часів товариша Дзержинського. Оця політика охмуряння корисних ідіотів на Заході, там же теж є своя тяглість, розумієте? Там теж є люди, котрі, значить, скажімо так, от мають не в одному поколінні традицію співпраці з Кремлем і до Осить щедрого фінансування незалежно чи той Кремль під червоним прапором, чи під триколором. От тому, звичайно, в цьому сенсі ну, нам з ними не тягатися, тому що Україна за 30 років своєї незалежності ніколи, в принципі, не ставила собі за мету, е, значить, ось цю саму пропаганду м'якою силою і значить, я, я, я ще в нульових роках. Зірвала голос, пояснюючи, для чого державі потрібна культурна політика. Бо ще в 90-ті роки, ви того не пам'ятаєте, ви тоді ще либо в школу ходили, чи в безсадок. Безсадок, так? Е, значить, от, Але тоді ще люди, котрі були у нас гуманітарними віцепрем'єрами, коли їх запрошували на міжнародні форуми з культурної політики, говорили про те, що політики повинні бути культурними. Тобто їхнє уявлення, розуміння словосполучення, культурна політика було, що політик має бути культурним, не смаркатися в занавески, Так. Тобто, буквально прямо. Ну, абсолютно. Абсолютно, ну я просто не хочу називати імен, але це був один з перших виступів гуманітарного віце-прем'єра Незалежної України на міжнародному форумі з питань культурної політики. Тобто де про що це свідчить, знаєте, ми, що ми за минулі 30 років непогано просунулись, розумієте? Якщо я вам уже мушу пояснювати, що таке справді було і історично недавно. От, тобто. І зрозуміло, що значить, говорити тут про пошук, тобто та стратегії якихось знаєте, нафти і газу неміряної, неліченої, у нас немає. Даруйте, значить, і пізно починати, але в нас є дещо інше. Знаєте, нас за нами є правда. У нас є куплена ціною незміримих жертв і кров'ю найкращих синів і дочок українського народу. Ось ця зараз репутація країни, яка воює за правду і за життя проти насильства і проти зла в чистому вигляді. Тобто нам не треба брехати. Правда, правда, набагато дешевше, знаєте, коштує від брехні. Брехню вибудовувати роками послідовно добре. На користь Росії ту те, що за нею довготривалість цих самих будування цих Потьомкінських сіл. Так. От. А, а правда. Ну, але але не дарма знаєте прислів'я брехнею, світ пройдеш, а назад не вернешся. От а правда гола, от але правда ефективна. А і... як бути українським митцям, які приходять на такі конкурси і знають, що вони, наприклад, будуть оцінюватися росіянами? Через їхню призму, яку ми знаємо дуже часто, яка має цю імперськість. Пані Юліно, знову ви Знову питаєте мене якогось універсального рецепта, розумієте? Е, значить, е, теж кожен робить вибір для себе в кожній абсолютно конкретній ситуації. Е, значить, я можу, я можу говорити ну, якісь я можу вам тут на розповідати зараз, от на ті дві години, що у нас є для інтерв'ю, можу вам на розповідати, як скажімо, ну там, чи, чи якщо хочете за останні два роки, чи якщо хочете за останні дванадцять, розумієте, як я свої, свою персональну інформаційну політику вибудовувала і останні два роки, тобто після повномасштабного вторгнення, мені це було робити набагато легше. От і, і це теж ну, коли-небудь. Коли небудь як доживу, знаєте, напишу спогади. Бо, бо це теж були спроби, знаєте, ну як? Спроби заїхати в обхід, спроби купити, спроби поставити ще, кажу ж, до повномасштабного вторгнення, от в цьому інтервалі між 14 і 22, Скільки було під'їздів з намаганням просто от. Вмонтувати мене в одну картинку от із яким-небудь Нікітою Міхалковим чи Пачичаяні, значить, ким там. Я вже навіть їх імен не пам'ятаю. І, ну, і за непогані гроші, знаєте, так. От просто, просто приїхати, знаєте, і попозувати. Ось. І такий розвод, що називається, от, ніби. З лютого двадцятого року звичайно величезну роботу зробили українські митці діячі культури весь цех. Щоб переконати спільним колективним зусиллям те, чого західні орги не розуміли. Бо для них спочатку, значить, питання, що це мовляв, війна Путіна для них, для них не було, ось так скажу. Для них не було сумніву, що в Росії є опозиція. Тобто вони щиро вірили і щиро були переконані, що в Росії є опозиція. що це реально фашистська країна, в якій вся опозиція давно або убита, або посаджена, або затоптана, і сидить тихо, як миш під мітлою і не писне. От до цього. Західна уява в принципі не сягала, от ну вона того не вміщала. Чого вони за тим Навальним бігали, розумієте? От чого вони вишукували якихось там, значить, протестів по Москві і Петербургу, от після повномасштабного вторгнення? Тобто, тобто, бо бо, бо вони шукали ну де де та опозиція, Е, і це теж до речі, один із ефектів отої самої м'якої сили пропаганди засобом культури. Бо коли приїздить такий Гергієв, о, згадала так, значить, це ще, ще одне з тих самих імен, поруч з яким мене намагалися законтамінувати для ілюстрації дружби народів і того, що політики нас посоріли, а насправді от, значить, всі, ми, всі ми шануємо велику російську культуру. От, коли приїздить, розумієте, от такий Гергієв і от, дає клас музичного виконавства. І ах так, Росія це Чайковський, ах, Росія це, це Рахманінов, ах, Росія це Стравінський, розумієте? Ось, І, до речі, в Інституті Стравінського в Швейцарії от тільки недавно відкрили з величезним подивом, що Стравінський то виявляється, українець, і всі ці його розумієте. Так званий весь цей російський період це все писано. Це все писано в Волинському маєтку і писано, даруйте під слухання під впливом кобзарського лірницького мелосу і те, що вони вважали глибоко російською музичною образністю. Є насправді зовсім не російська музична образність ті фольклорні записи, які музикознавці це вже дослідили. Ну, одним словом, одним словом, просвіщати в цьому сенсі наївних західних культур менеджерів, які сприймали ось Ну, ось вона Росія, ось же ж вона, ось же ж вони такі, як і ми. Ось у них, от європейська культура, значить і ми обмінюємося скарб нашими культурними скарбами, якщо є exchange, значить, може бути і далі відкривається простір порозуміння. Значить, має бути відповідно логічно, має бути культурна еліта, має бути інтелігенція, має бути опозиція. у цьому самому там дикому режиму, значить і. І ось віра в те, що це може бути ось ця опозиція. От, і розумієте, BBC, котре мене запрошує на інтерв'ю, я це багато разів вже розповідала, але це ніби такий маркантний був, такий початковий момент цього. Ну, чистого кенселінгу, ніби от з мого боку. Але але такий, коли мені стало справді зрозуміло, яка безодня от як нам багато треба пояснювати ще, бо це був початок березня. 22-го року значить, ще, той, ще той період, коли я говорила, в усі мікрофони підставлені, значить, щоб, щоб пояснити, що відбувається. Абсолютно в усі підставлені мікрофони, там, по, по 14-16 по годин на добу. От BBC запрошує. Окей, добре, звичайно, я даю згоду. Я прибігаю в готель, тут, значить, за годину має бути цей мій ефір уже. І тут мені, значить, Кидають е, технічні характеристики, щось там з'єднуємося за, за 20 хвилин до, перевіряємо там якість звуку і все таке інше. Значить, з нами ще в програмі буде е, Борис Акунін. Значить, Я відповідаю. До побачення, програма буде без мене. Значить, ну, Решту 40 хвилин вони там рвали всі контакти, які можуть бути взагалі. От, Тобто, виходили всюди, куди можна вийти. Я не знаю, хіба що на Зеленського не виходили. Значить, мою агентку теж термосили, яка, яка в цей час сиділа в Варшаві. Тобто, тобто дійсно, по всіх без винятку, значить, каналах, куди можна було до мене добитися, Значить, вони істерично стукали і кричали: в чому ж справа. Він проти ж проти Путіна? От, ну, я тільки відписалася, я справді була люта. Я єдине, чим відписалася, що, що ну, я б сподівалася, мовляв, більшого такту, це все одно, що ви в 43-му році посадили би поруч в ефірі німця і євреї. І, і, і з того, як вони це не була підстава. З того, як вони щиро не розуміли, чому я грюкнула дверми і чому я відмовилася значить, і обурилася, що мене не попередили, і і сказала, що я не буду з ним разом на, на на, ефірі, значить, я зрозуміла, що це треба пояснювати. Тобто, що треба мати вироблений та попередня робота От з боку України, не була проведена, і тому просто, значить, от дитячі жести, що ми встали і вийшли. Тоді, тоді такого було багато. значить, Воно інтерпретувалося так, як Маша Гесен сказала. Ну так вони травмовані, розумієте? Ага. Ось такі от вони хворенькі, ось такі от вони травмовані. Воно сприймалося як не артикульована істерика, тобто не вміння говорити, а це дуже важко. Це справді дуже важко. Тобто, тобто я була в ось цьому моменті, ніби, який міг бути сприйнятий, чому я, чому я раз у раз значить, до цього випадку законіним, що я була в цій ситуації, коли от, да, я, я написала: я не знаю, чи я би так усно спромоглася пояснити. От я сформулювала, що це все одно, що ви б в 43 му посадили поруч значит, німця і єврея і до побачення. І далі я не відповідала вже ні на дзвінки. Ні на, ні, на мейли, ні на що. От просто грюкнула дверми, але сама сіла голову, схопивши в руки, як говорив класик, і замислилася, от, а як я їм поясню? От, А як я їм поясню, чому я не хочу формально? Він емігрант емігрант. Він в Лондоні, він в Лондоні. Він проти Путіна? Він проти Путіна. Типу, от ми, ми з ним разом от і будемо проти Путіна. Да? Чому я не хочу з ним разом бути проти Путіна? От яке, як пояснити? Іноземцеві, котрий до до 24 лютого 22 року в принципі взагалі слабо розрізняв Росію і Україну. Так, от як йому пояснити, чому я не хочу разом з Акуніним бути, бути проти Путіна, і чому я вважаю Акуніна відповідальним за Путіна? Студіювати для цього кожного Акуніна і, і, і шукати в нього, до речі, це теж багато хто робив цю, цю роботу, можливо, теж треба було би, ну, хтось теж мав би проробити. Вірніше, вона би мала бути пророблена, якби в нас була русистика. Вибачте, я тут, я дуже не люблю цього, ніше як. не те, що не люблю. Це такий риторичний прийом, який кожного разу викликає неприязнь до спікера. І це цілком природно, коли хтось вдягає футболку, а я ж казала, е, от, що як, як говорила, як я писала, що, як писала розумна я ще в 2007 році в Нотр дам дюкрен нам потрібна своя русистика. Да. Все навчора. От нам була потрібна своя русистика. Не філіал московської даруйте, от який весь відцентрований був на те, який значить, пишався тим, що їх гостили в Москві і Пітірі, і, що там, і, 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 і до, до повномасштабного вторгнення, включно вважав за честь бути там надрукованим. Так? От І досі десь там в глибині душі шкодує розриві культурних зв'язів. От не така русистика, не, про, не, про обласна, не обласний філіал Вілікаруська, а своя українська русистика. Тобто тільки ми з нашої української точки зору могли би сказати світові про російську культуру те, чого не міг би сказати ніхто інший. І тільки з початком Великої війни іноземці почали собі упритомнювати, що для того, щоб зрозуміти російську культуру, і щоб сповна зрозуміти імперіалізм російської культури, треба читати не росіяна-українців, От в тому числі по 19 столітті. Е, тобто це, е, це прокол, от, ну, брак ніби от, Тобто, тобто тут було те, що не зроблено було нами. От наша русистика мала би перед тим роз'ясніть всіх сов, користуючись, значить, е, дискурсом відомо, мемом з відомого роману. Так, от роз'ясніть всіх цих акунінів, і по і по кожному акуніну мати готовий кейс. І пояснювати чому. А ось де у нього, значить, імперіалізм, а ось де у нього, от в чому він, так би мовити, теж винуватий і співвідповідальний за фашизацію Росії. В чому є його співучасть в фашизації Росії? От бо сама себе російська культура, як той Мюнхгаузен, котрий себе, значить, за з болота за волосся витягав, себе, себе з цього болота за волосся витягнути. Не може там нуль рефлексії над своїм російським фашизмом. Максимум на що, Най, найкращі лучші люди города, значить, спромагаються зрідка. От, причому справді ні, ну я ж не заперечую, що є реально щирі порядні люди, яким болить, які там давно виїхали, емігрували, які в Шокові і так далі. От, е, максимум на що вони спромагаються, це що. От, да видно ми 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 в чом ми винуваті ми в чом та от значить вот е, в чом-то ми ошиблись але в чом розумієте от ще ще не почалося над тим робота в ретроспективі в чом ми винуваті що видіма да от не обращали уваги Ну, да, на хвилиночку, знаєте, дві війни з різаниною і геноцидом пропустили. От дві чеченські так нормально не звертали уваги. Хороші культурні еліти, нічого не скажеш. От, ну і так далі. Тобто. Тобто ось ця е, значить, тут, тут дірка, яку нам довелось закривати, нашим довелось закривати в сум'яті, е, в поспіху, значить, незграбно, але ну як уже вийшло, так? От, але е, важливіші речі, е, значить це важливіше було вибудувати концептуальну як, структуру і пояснити, що поки триває, е, е, це, це забрало теж деякий час, доки воно відлилося в чіткі формулювання. Воно і в мене не зразу відлилося в це чітке формулювання. Що доки триває війна е, демонстрація. Украї... Демонстрування значит, публічного діалогу між укр... діячами української і російської культури, це Бо... можливість, це легітимізація діалог... українсько-російського діалогу взагалі, і це боссайдизм, тратиться співвідношення кат жертва. Поки лється кров, публічний діалог між, культу... між діячами двох культур неможливий. От і ця сама значить, відома скандальна історія з Шишкіним, з якого всім намагалися втюхати в партнери, значить, всі відмовилися, крім, крім Юрка Андруховича. E, значит, коли мені пропонували раніше з ним в Готеборгу разом на Готеборському книжковому ярмарку значит, на одній панелі виступити, От я це сформулювала таким чином. Я, я знаю, що він порядна людина і що він болісно переживає те, що відбувається з Росією, попри те, що він з тої Росії ще в 95-му році виїхав, він більше швейцарський скажімо так, громад, все ну, одно він російський письменник. Так? Mm, тобто, все одно ми десь доходимо, ми обов'язково дійдемо десь до моменту, коли він зацікавлений у збереженні Росії на майбутнє, а я ні. І ось тут, і ось тут вибачте, ну ні. Ну ніяким чином тут не може бути у нас спільного інтересу. все. До речі, мені також згадується. Нобелівська премія, яка була вручена представникам України, Білорусі та Росії разом, що також нагадувало те, що ви кажете: оце співставлення на одному. Поставити поділ. разом, так. Ну, то трошки, то трошки інакше зараз я до цього повернуся, раз ви вже це питання ставите. А я тоді це сформулювала так: що знаючи, що він, ну тобто знаючи його особисто, от, я пам'ятаю, він ще в 14-му році, знаєте, там цей вбив себе в груди. і, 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 і і, і, і Вибачався, можна сказати, от за, за ніби вже не свою країну так, переді мною на одному з міжнародних форумів. От, я з задоволенням з ним вип'ю в барі. Я обіцяю, я не буду ходити знаєте, і гарчати. Я з задоволенням вип'ю з ним у барі, але я не буду з ним поруч на сцені. Бо це демонстрація абсолютно хибного меседжу непідготовленій західній публіці. Це демонстрація ось того самого боссайдизму. Боссай як воно по нашому перекладається, воно не перекладається. Та та. та, та. рівноставні. Mm -hmm. да. От і відповідно затушковування, змазування ось тої трагедії геноциду, яка, яку коїть російська держава, вона в моїй країні, із моєю, до речі, культурою. Тобто, тобто тут оцінки мають бути от дуже чіткі. Тут чітко, чітко якраз ситуація, коли чітко зрозуміло, де чорне, де біле, і тут нема сірої зони. А спроба вивести, звести нас докупи і посадити разом, це вже штриховка. Оціє якихось проміжних сірих зон, Ні, Тут нема на півтонів. Вибачте. Ми, ми маємо називати речі своїми іменами. Все, от, значит, в інтересах цілого людства, так, і ясності ума, котрий досить був закаламучений для того, щоб решта людства виявилася шокованою вранці 24 лютого. Так? От. І ось те, що з цією ну, самою премією е, миру, ніби першою українською Нобелівською, перша чарка колом, це називається. Ну, окей. Е, от, але е, замазка, так би мовити, це оце класичний приклад з цієї самої штриховки замазки Е, Там є контексти, е, дещо. Я не знаю, наскільки це наскільки ці речі публічно. А, зрештою, чому ні. Е, тобто, я не думаю, що тут є щось такого, що би не надавалося до оприлюднення. Е, якраз за збігом обставин е, значить, кілька днів після оголошення Нобелівської премії, тоді 22-го року. Я приїхала до Осло на презентацію норвезького видання найдовшої. Господи, хотіла сказати музею покинутих секретів музею. Це зараз вийшов. Найдовшої подорожі. І Ну, видавець значить, влаштував в себе вдома обід, на який він запросив теж лучших людей міста. А країна маленька, знаєте, 5 мільйонів, всі всіх знають. так? Тобто, от якраз той варіант, коли, коли дійсно всі всіх знають, всі, вся, всі культурні еліти, от те, що називається, знаєте, як це називають Дакпонд, ну, цей самий найчиний ставок. Е, от, е. Ну і Все це дуже мило і приємно. Тобто зразу з аеропорту приїжджають, значить, мене привозять у нього садиба історична, це будинок, зразок цього норвезького конструктивізму 30-х років. От, тобто туди справді там, туристів водять. Значить, мило. мило, все це гарно, симпатично, приємний обід, чудесна, чудесна хата і чудесні, чудесна колекція. Карт на стінах, ну і відповідно, балачка про все на світі, і в тому числі про Нобелівську премію, і, і тут, значить, ось цю саму, котра тут таке восло і видається, і присуджується. І Просто, по ходу, виявляється, що ну, ну в товаристві знаходяться люди, які знають членів журі і знають. Хто з них є великим симпатиком Росії, який щороку їздить на Валдай? Mm. Well, Тут я починаю, значить, реготати буквально, до, мало не до, випада, до падіння з крісла, mm, значить, і. Здивовані вікінги витріщаються на мене. В чому справа? Я кажу, що все можете далі нічого не говорити, розумієте, Якщо він щороку їздить на Валдай, то це не просто симпатії до російської культури. От, е, ну, е, Знову таки, ніхто ж свічку не тримав, так? ніяких доказів немає, їхнє норвезьке СБУ над цим не працює. Так? От, е, хто я така, щоб їм розповідати, значить, куди, їм, куди їм бігти і як їм там значить, е, працювати із своєю безпекою? От, е, але. Але будьмо свідомі того, і цей кейс це підтверджує, що абсолютно в кожній, ну, принаймні станом на 14-й рік, я думаю, це було саме так, і ситуація не змінилася. Абсолютно в кожній міжнародній інституції є принаймні один російський кріт. Одного вистачить. Тобто, як це працює схема, знаєте, або безпосередньо проплачений, або корисний ідіот, або навіть кількоро там в Amnesty International їх розколупали, по-моєму, там двох чи трьох. Значить, хто з них по дурості, хто з них за гроші, по модулю? Як кажуть в математиці, це не має жодного значення. Тобто це може мати значення тільки для їхніх рідних і близьких. І всі ці безплідна трата сили енергії на, на тему. А чи він же ж дур, а чи він же ж такий дурний, чи він же ж тільки за гроші? Україні чи, чи, чи це він за гроші, чи це він просто дурень. От українці теж дуже люблять значить, над цим веселятися. Це може обходити тільки. Його її рідних і близьких, все це факт приватної біографії в суспільному вимірі важливий результат, а результат по модулю той самий. Все. Ця людина є, соціаль... є соціально небезпечною як провідник російського впливу. Все, ось і і ці речі, так тобто, це теж треба розуміти, і цього теж треба бути свідомим, що. Що так їдемо, от коли виїжджаємо? Ну тобто я готова, значить, я не хочу пафосно, пафосно говорити, знаєте, словами прости господи Данила Яневського, який прославився, значить, тим, що щось там сказав. що Куркова, який їде на чергову якусь міжнародну зустріч, значить, свій Бахмут. От, по це звичайно, свинство. Це трохи. Ну, це не трохи це свинство, і йому за це значить добряче прилетіло і воно справді обурює. Е, Але ну, цей умовний, як там, значить, Західний фронт, культурний фронт, ну, просто ніби фронт, слово фронт у нас уже, значить зарезер... сказати, за... поле. зарезервовано тільки і виключно, значить, в неметафоричному, а так. в прямому значенні. так. От, треба якесь інше слово тут треба придумати, але це теж війна, це теж війна, тобто холодна, холодна, добре. От можна можна казати про фронти холодної війни, так? Що є у нас гарячий фронт, і є у нас фронти холодної війни. От, і Ну і Це також, знаєте, має свої, має свої ризики. Ну, не просто якісь там навіть, емоційні неприємності чи кар'єрні. а й, Скажімо, цих. Я мала цих польських тітушок, наприклад, з конфедерації, які приходили мені в Польщі зривати виступи тоді, коли. значить... Якраз тоді, коли я справді стала ну ніби голосом України в загально в загальнопольському в загальнонаціональному національному масштабі, і, і моя чуйка мені в якийсь момент так і підказувала, що щось я дуже цей. Роздухарилась, ну в сенсі, що значить все книжки вже там е, в, в топі бестселерів емпіку, і, і справді, значить, опінія, ніби моя, значить, із кожного питання, вже із політичних питань мені мені, мені коменти. Ну так як, як в Україні, знаєте, от так само в Польщі. От польські ЗМІ, значить, просто, просто мене вже включили, ніби ось як. Ну, не тільки як рупор України, а й як авторитетну думку в нинішній, в нинішній ситуації, котра для Польщі і для України важлива, однаково. До речі... от, і думаю, зараз, зараз мало би, мали б мене почати затикати. Здрастуйте! А тут і вони. А тут вони і приходять, а тут воно і починається. Так. До речі, до Польщі ми ще повернемося, але mm -hmm. от з Нобилом. Ем... З таким розкладом, як ви кажете, того журі і е, присутністю цього російського крота, як ви назвали, е, як далеко ми від е, Нобеля в сфері літератури, на вашу думку? Ой, я знаю, що це буде для українців драматичне питання, е, тобто болюче, От як, це значить? як це так, що ми його не маємо, і ніби виходить, що ми не повноцінні? От, я думаю, те, що ми його не маємо, має інтерпретуватися трошки інакше. Це не тому, що ми не повноцінні. Це знак, емблематичний знак, який, який треба носити з гордістю, як випечене тавро нашої відсутності на політичній мапі світу. І нашої, так би мовити, політичної трефності впродовж цілого минулого століття. Тому що історії з, знаєте, з українськими номінаціями, значить, з тим. Із неукраїнськими номінаціями в яких, в яких Кремль був безмежно активний, принаймні починаючи від кейсу Пастернака, контроль КГБ за Нобелівською премією був, я би сказала, просто любовно ревнивим. І ці історії ну вже написано про. Скандал із Сартром, який, який також був завербований під час свого приїзду до Москви. Навіть, навіть коханку йому КГБ в ліжко тоді всунуло, попри те, що він із Сімоною до Бувуар приїздив. От, тобто, ну, Про це написані монографії, навіть перекладені з французької я в англійському перекладі читав. Тобто, Сартр не просто так відмовився від Нобелівської премії. Він відмовився, щоб наступного року її дали. Шолохову, котрий взагалі сам по собі проєкт ЧК, починаючи від самого початку, про що теж уже написані монографії, і що теж має бути ну, загальновідомим загально наративом. Тобто, перепрошую, там олайна. Чвиркає з під копит, отак, от як ви проходитесь по історії, розумієте, останніх 60, як мінімум, років Нобелівської премії, от там за, буквально за кожним кроком чвиркає лайна так і стільки. Що скандал, який вибухнув у Нобелівському комітеті 18-го року, ну, цей секс-скандал, значить, який там розколов Швецію, і це окрема тема. У нас вона мало недостатньо принаймні висвітлювалася. От, а, це, а це важливий сюжет, і принаймні. Принаймні одну книжку, яка написана про той скандал, от варто би було українською перекласти. Клуб вона називається. Ем, я потім той, авторку згадаю. Така молода шведська журналістка, яка зробила своє дослідження. І це дуже цікава лектура насправді. Не тільки про Швецію, взагалі про, нашу, про наш час, про нашу добу і чому можливо. Чому можливі медійні маніпуляції? розумієте, Чому можливі, як можна, коротше кажучи, обвести круг пальця цілу націю і, і весь цей весь цей, коротше кажучи, це це все це. Результат вибух, знаєте, луснув гнійник довго накопичуваний. Це не тільки один секс-скандал, от і з одним самозванцем, насправді, от, який був чоловіком е дружини, чоловіком членкині Шведської, наймолодшої, до речі, членкині Шведської академії. Е тобто, це означає, що нам можна не сподіватися на. Я, я на це питання завжди відповідаю однаково. Давайте спершу виграємо війну. Ви хочете ще одного трупа? Вам мало Василя Стус? Ну давайте куди ви спішите? Куди ви спішите? Нащо вам та Нобелівська премія? Почекайте ще 10 років і її стидно буде одержувати. Знаєте, от, тобто, так, так як воно от розвивалося в цьому столітті. E, значить, там були свої скандали, які ще... скандали з врученням і не врученням. А, а після гантки я б сильно подумала, між іншим. бо, бо якось воно Ну, справді нижче гідності. Значить, то це намагання і нашим, і вашим, і, і значить, довести, ніби, що ми в ньє політики, от десь десь ось ця позиція якось проглядалася. Тобто, насправді... Насправді Шведська академія от, ну, не знає, на яку їй вступити. Але там потрібне масоване очищення, тобто, це, це насправді велика і, і серйозна тема для висвітлення, якої у нас бракує змі. От давайте говорити про те, що у нас просто немає майданчиків для інформування населення із суспільно важливих питань. От нас як позбавили ще 20 років тому паперової преси і взагалі загальнонаціональної преси, якій який справді була би інформація не в, не в форматі біжучого рядка і, і новинної нарізки. У нас всі дискусії, подивіться, ну, всі якісь суспільно важливі питання от звелися до чого, до соцмереж. От єдина платформа, на якій можна отримати притомну інформацію, якщо знати де шукати і добряче длубатися. Але соцмережі не призначені, Це не є змі, це не є засіб інформації, це є засіб. Дискусії це гайт парк, де кожне кричить своє, і навіть коли там трапляється експерт, якому не лінь сісти і врубати фаховий кваліфікований довгочит, бо воно справді ж зрозуміло, що десь там, значить, починає починає пекти нерви, коли людина бачить, як люди б'ються лобами, не розуміючи предмета. А раз у раз таке відбувається, коли починаються ось ці ненавиджу це слово стратегії. Значить, коли коли це все розганяється просто від елементарного незнання, нерозуміння предмета, і все такі йдуть ось, значить, великі грандіозні заколоти масового невігластва. Але кожен, але значить, вхопивши десь там як ото притча про сліпих і слона, те за хвіст, те за хобот, те, те за лапу, значить, кожне кричить щось своє, перекрикують одне одного навзаєм. Експерт сідає, пише довгочит. От, і е, якось просто не полінувалася, значить, навіть подивитися в коменти. Бо, з кого хтось приходить і каже, не переконав. Та Тахуля, він тебе не переконувати це писав, він тебе інформувати писав. Але саме соцпринцип, соцмереж це ніби запрошення до розмови. От І і, ми, і, і, і мій глек на капусту, щоб і я химка була. Ну, воно для того зроблено, так? воно для того зроблено, щоб кожен вкидав свій глек на капусту. Тобто, тобто, це не є майданчик, де експерт може опублікувати статтю, яка потім уже стає предметом обговорення, бо інформація подана в ній сприймається як авторитетна експертна інформація і не ставиться під сумнів, сама по собі, Обговорюються висновки з неї. От, Тому е, так само з Нобелівською премією розумієте? Ну, значить, навіть якщо хтось напише десь де. Розумієте, статтю, в якій а це а це має бути не одна стаття. Тобто, для чого потрібні ось ці самі що ти довгочити? Так звані інтернет не витримує довгочитів, для чого потрібна паперова преса. Знаєте, це мінімум там дві-три подачі, щоб фахівець, ну хтось там формату, скажімо, ганни Улюри, от зробив значит, історію от Нобелівської премії під цим оглядом, так. От під оглядом усіх тих темних історій, там починаючи з «Убивства Кам'ю, зрештою, з приводу якого також є книжка, якої, до речі, яка перекладена українською, але українці її не читають. Я бачу український рев, де наша Нобелівська премія, але я не бачу обговорень, скажімо, книжки про вбивство Кам'ю. А це важливо е, ну, важливо зрозуміти, чому КГБ прибрало Нобелівського лауреата тоді, коли він узяв голос у політично важливому питанні, коли, коли Нобелівська премія була всепланетарним мікрофоном? Певною мірою вона таким ніби і досі лишається. Е, ну, тобто, якби якщо на те воля Лауреата. То лауреат все ще може скористатися своїм лауреатством от як е, цим самим чутним на весь світ мікрофоном. Е, вже не так, як це було 60 років тому, але все ще. От, ну, До відповідної лауреати підбираються такі, щоб були м'які пухнасті, щоб не говорили зайво. От, е, тому е, все це теж частина ось це, ось це культурна політика. То це, це теж частина культурних політик і ось тих холодних воєн, які провадяться на ось цих самих от фронтах, е е е ну, але я ж кажу, тут е працювати тут з громадською думкою дуже складно, бо вона не поінформована. А її спочатку треба проінформувати. Mm -hmm. А ви мали досвід викладання української культури та літератури в американських університетах? Якою тоді було бачення американської академії і української культури? Як воно змінилося зараз? Та що можуть українські науковці, академіки, робити, щоб наші голоси там доносилися сильніше? Адже ця сфера була досить заколонізованою також. Ну, вона не досить заколонізованою, вона була зовсім колонізованою, великою мірою такою лишається. от той мій досвід, до якого ви посилаєтеся, це ще не часи, це частина моєї освіти. Знаєте, це дуже цікаво. Жити довго взагалі дуже цікаво. Бо десь десь так приблизно. Десь 40 плюс і чим далі, тим більше. От, починаєш бачити, як на, дов, на довгу дистанцію вив'язуються. А я люблю сюжети, які в'яжуться на довгу дистанцію, причому бажано ще й такі, щоб виходили за межі одного людського життя. А це вже історія, так? сфера істориків. Ем, значить, от ти бачиш, як тебе життя до чогось готувало. Так? От, і коли я була в вашому віці чи ще молодша, от мене життя зовсім дівчиськом 30-літнім випхало е, в, нещуть, в штати викладати новозаснований тоді екзотичний курс Ukrainian Culture and Civilization, бо Україна тільки з'явилась на мапі, е, от, і нещуть, треба було щось із цим робити, і американські університети на це відгукнулися і відреагували. От а українців, які би просто англійською мовою могли про щось, могли прочитати притомну лекцію про Україну, тоді було в нашій постколоніальній, і після 91-го року, було на пальцях одної руки. І от ми всі там в Штатах тоді якраз і радісно пропагували Україну, а насправді в першу чергу латали діри у своїй власній радянській освіті, тобто, де радянська Організували свою власну освіту. Тобто ви так пафосно це формулюєте, значить, що я викладала в американських університетах. Та, от. Але це було, це було продовження, я це сприймаю як продовження там, чи завершення моєї освіти. Бо це було це був дуже цікавий і важливий досвід, потрібний досвід, який мені потім багато дав у моїй письменницькій кар'єрі. Це вміння говорити чужинцеві про свою культуру його мовою, його мовою не в сенсі англійською, якоюсь, а, а так, щоб він розумів, співвідносячись із його культурним бекграундом, який для цього треба знати, розуміти, і ось ці самі мости і підходи шукати, що може промовити. Тобто ось та група, значить, моя контрольна, жорстокий експеримент, не набагато тоді молодших від мене, значить, американських студентів реальної реденеківської глибинки, тої, яка за республіканців голосує, знаєте, державний університет штату Пенсільванія. Ну, Був Гарвард, але то не, то не так цікаво. Гарвард то не так цікаво. А от ось ця глибинка справдешня, от яка позаписувалась на цей новий курс, бо їм було цікаво, що ж воно таке, і ще й до того ж, український профессор приїздить. От. І це було моє відкриття Америки. Не тільки їхнє відкриття України. От як виявилось, значить, палаючий шлейф цієї самої студентської пам'яті, звідтоді 30 років, розумієте, мене періодично доганяє, я отримую якісь десь там зовсім, зовсім несподівані відлуння, і так далі. Ем, от і, ем, і те, що скажімо, ем, добре, це, це початок 90-х. Це славістика, котра синонім русистика. Це перепрошую абсолютно безроздільне панування в англосаксонській славістиці, ака-русистиці, ось цієї самої бестселера Сюзанни Масі. Вам це щось говорить? Ні. ні. Ем, така так, книжечка. Була, яка називається Земля жар птиці? Beauty of um, uh, old Russia». «The beauty of old Russian culture 988 1917. Книжка, яку прочитав Рейган і запросив цю мадам до себе в консультант. Тобто, мало того, що вона, значить, автор цього бестселера про The Beauty of Old Russia, The Land of a Firebird. Так вона ще і політично найвпливовіший і славіст за всю історію галузі. Бо вона допомагала Рейгану розвалювати Радянський Союз. Саспенс! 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 А грудень 21-го року маленьким, дрібненьким шрифтом повідомлення, якого ніхто, либонь, ні крім забушкою, не помітив в російських ЗМІ. Указом президента Російської Федерації Володимира Путіна було задов... задовільнено прохання Сюзанни Масі про надання її російського громадянства, на яке, вона... на яке вона подалася невдовзі після того, як Байден оголосив про підтримку України 21-й рік. Тобто нормально? От, до питання про агентуру, так? Себто, чутка нормально, який було вже десь 92 роки. Мої американські друзі, яким я, з якими я поділилася тоді цією новиною, повторюю, грудень 21-го, вони відреагували в форматі: о, oh, що still alive». лайф. Тобто, не співвіднесли. Ну так, їй 92. Значить, чому раптом бабуся в 92 роки, шанована американська славістка в 92 роки от вирішує податися на російське громадянство, ну то зрозуміло, що вона вирішує, що краще померти у власній квартирі в Санкт-Петербурзі, аніж в Алькатрасі за державну зраду. Значить, іншого, іншої, в принципі, відповіді на це питання, чому в 92 роки Сюзанна Масі подається на російське громадянство, не має бути не може. Коли нормально тітка, тітка про бабушка прорахувала кон'юнктуру, зміну цієї самої от політичної кон'юнктури, і того, що значить, грядес пахне смаженим в повітрі, і тому пора пора збирати манатки і пора втікати, поки CIA не взяло її за допомог. А мені тоді зразу ж по приїзді, 91-му значить, декан відразу ж дав, от як зразок. Славістики напочитати на другій сторінці я прочитала, що росіяни дуже люблять свої річки і називають їх Матушка, Матушка Волга, Матушка Ока, Матушка Дніпр. E, значить гомерично зареготала віддала цю віддала цю книжку назад і сказала і сказала майкл throw it into the garbage». майкл суворо насупив брови і сказав мені що це у нас дуже авторитетний славіс От так що історія, бачите, яка дещо, дещо пояснює про те, під чиїм впливом була славістика всі ці роки. Чому Ева Томпсон, значить, із своїм із своєю монографією про імперіалізм російської літератури опинилася не просто на маргінесі, а під ударами значить, таких атак. З усіх сторон, ну, і, і, і донині не вщухаючих і не вгаваючих, де і там кожну, кожну кому на світло пер... виперевіряли. Ви і, і, до речі, в українському останньому виданні там теж якийсь скандал, наскільки я розумію, бо там теж якісь, там теж якісь русисти походили брудними лапками, пояснюючи в коментарях кожного разу в чому. В чому тому автор не має рації, значить, я перепрошую, ну але такі речі не робляться. Я один відгук тільки читала і думаю, що це, це окрема тема, теж, теж до питання про культурні політики вже українських видавництв і українських видавців, які допускають такі речі, котрі можна назвати да, ідеологічною диверсією. Ось тобто те, що зараз модним терміном в західній славістиці стає деколонізація. Та, і вони, значить, збирають зараз форуми з деколонізації і, і запрошують українців, слава Богу, на них. Нарешті. І те, що українцям конче треба скористатися цією трибуною при кожній оказії, бо, бо це дуже важливий ресурс впливу. І я повторюсь, я вже говорила це не в одному інтерв'ю. Нас зупинилося весною 22-го на заході, ціла купа висококласних фахівців, в тому числі по західних університетах. Абсолютно ну мало не в усіх. Принаймні про англосаксонський, що про британський, що про американський, я це знаю, напевно, так там дійсно ну, є великою мірою, обсаджені, багато було дано грантів, багатьох було взято там, на семестр, значить, на, на семестр, на рік і так далі. М -м, значить, і Це прекрасний рупор. Е я просто знаю навіть із того, скільки скільки, якому валу запрошень зараз взяти участь хоча б в зумах, значить, е в конференціях. З деколонізації славістики я відмовляю. От, е, і, е, одним словом, ресурс у нас є, в тому числі на місцях, От, е, і те, що. Єдине чого... Єдине, чого тут бракує, тут бракує очевидно певної теж якоїсь координації зусиль. Бо я підозрюю, що ну, кожна така стипендіатка, е, значить, чи, чи там працівниця, яка має тимчасовий прихисток, от е, ну, що вона діє на власний розсуд от, е, без е, обміну досвідом із колежанками, котрі в такій самій ситуації там сидять в яких-небудь там Оксфордах, Кембриджах і десь вже напрацювали якісь. Якийсь досвід. От, і те, що цей досвід у нас не систематизований, не структурований. До речі, бачите, от я вам розповідаю про цей самий Penn State значить, про свої подвиги в американських університетах. Тоді я пам'ятаю, коли я приїхала, мені теж хотілося. Комусь це розповісти, тобто з кимось поділитися цим, бо це нажитий, важливий досвід, от який має пригодитися, ну якось його треба кудись передавати далі. Добре, зараз це частина мого життя. Окей, прекрасно. Воно мені, воно мені багато дало, значить, і, і все це гарно, і я дещо зробила. от, Але, але я була першою. На ділянці і Соломія Павличко ще. от реально ми були першими оцими першопрохідцями, от які отак. От, от в ЛОБ, ну, Соломія, то принаймні написала ці листи з Києва свої. Верніше, Богдан Кравченко їх видрукував і опублікував. От, але в принципі цей досвід так і лишається не підбитим, несистематизованим, неструктурованим, і, і якісь FQ. Frequently asked questions: значить, які які головні питання, які головні теми, які є особливо там болючі теми, котрі слід висвітлювати. Коротше, коротше, де у значить, західних людей в силу їхньої освіти ось такі, такі таргани на російському ґрунті, які треба виняти і вкласти їм відповідно українського таргана. От, ну е, перепрошую, методичок з цього приводу досі не написано. А це, між іншим, є якраз е, методологія викладання. От України є, є методика викладання української мови, так а, мет, а а це методологія пропаганди української культури, методологія навіть викладання української культури. зможемо це так сформулювати. От і це досі не алгоритмізовано. До речі, ви сказали, що цей досвід вам допоміг розібратися, як говорити з цим світом, до яких речей в їхньому культурному бекграунді апелювати. І я також чула, що в вашому попередньому інтерв'ю, що ви вважаєте, що країнам, які є зараз нашими ключовими союзниками на Заході, вони дуже часто викривлено дивляться на наш досвід через саме свій. А, своє минуле, в якому вони також нещодавно були імперіями, брали участь в колоніальних війнах. А, угу. а, Та це моя улюблена тема. знищували інші народи, Мені улюблений розмір. А, і от цікаво, чи можемо ми до них про це звертатися? кажучи, їм щось що ви в минулому були в принципі Росією, і чи не буде це негативно впливати на якусь короткострокову підтримку України на заході? це, це надзвичайно цікава тема. І надзвичайно важлива, тобто, по-перше, по-перше, взагалі, якийсь час нам забрало після повномасштабного вторгнення ввести в міжнародний дискурс концепт російського імперіалізму, який взагалі замовчувався всю дорогу. Тобто в усьому ж був не тільки комунізм, так? От російський імперіалізм, ніби як проблема, ніколи не звучав на повен зріст. І, от і коли я минулого року до, до річниці вторгнення писала на замовлення. Нью-Йорк Таймс їм колонку, цю оп ед, так звану, значить, вони мені ще її скоротили на той пасажик, от, в якому я ну, красиво пройшлася по їхніх. По можливих дідусях їхніх політиків у Конго, Індії і інших частинах світу, з котрими їм міг асоціюватися Путін, і тому вони так поблажливо всміхалися на його ксенофобський дискурс, на його мізогінні жарти і всякі такі інші жахливі речі, що вони могли впізнавати як щось із. Ніх добрих часів, отак от наш дідусь, значить, мовляв, ну нічого перехворіє, тобто це не сприймається як щось небезпечне. Тобто я спробувала ввести цей концепт, значить, міжнародної імперіалістичної солідарності, коли народи, які себе називають старими демократіями, є насправді одночасно і старими імперіями. І саме тому вони з такою готовністю в Російській імперії бачили, е цілковито засліпивши собі очі молоду демократію і країну, значить, яка переходить до демократії, і вірили, а дехто вірить і досі у майбутнє російської демократії. НЕПЛОМ з цього приводу, значить, е дуже не сподобалася українській. Аудиторії, от на львівському форумі в жовтні, коли вона, але вона на тому наполягає, що демократія це майбутнє всіх країн, і чому Росія мала би бути винятком. От, ну та е, значить, це вже це вже питання історичної дискусії, справді її поглядів і методології. От, але та це така ну, американська віра, американська релігія. От вони переконані, так що рано чи пізно, але все одно значить, і Росія буде демократичною. Тобто, не чи те, що Росія може бути демократичною, чи те, що від нього лишиться тільки після того, як вона перестане бути імперією? Тобто, що спочатку імперія повинна розпастися, значить ті утворення, котрі на її території, повинні будуть самовизначитися, знайти свій історич, свій власний шлях, свій, вла, свої власні політичні форми, які відповідають їхньому, оптимально їхньому історичному. Розвитку, от, і, і тільки після того можна буде про щось говорити. Тобто, десь так приблизно поговоримо про це в 21 столітті, і як добре, що я до того не доживу. Та? ось, е, Тобто, значить, таким чином, питання не ставиться. От, десь Росія має бути, десь Росія чомусь якимось дивом має бути демократичною. От е, і питання цієї самої, цього імперіалістичного минулого, е, ви знаєте, е, відповідаючи на ваше питання, е, не треба боятись е, тицяти людей, у те, що вони намагаються приховувати. Особливо тоді ми дуже довго були чемні, вічливі, слухняні. Поводились як хороші дівчатка в глибокому переконанні, що от я дорослі дяді й тьоті, побачивши, яка ми хороша дівчинка, дадуть нам цукерочку, так. От, дорослі дяді і тьоті дали нам Будапештський меморандум, розумієте. І значить, якби ми не смикалися, от, то перепрошую, давно вже досі похру, хрупали б нашими кісточками от, навзаводи з росіянами. От, тому е, ви ж зверніть увагу на оцей... Сказати б, дикий ганж свідомості. От просто якийсь я навіть не знаю, як це сформулювати. Якась така хвороба ума, сліпа пляма. От цей ідіот, як він називався, цей Мадіар, котрий кілька днів тому сказав, що, що як Україна програє, то ми можемо забрати Закарпаття. їхній міністр. Ну, міністри. якийсь їхній міністр. Так. Значить, чому я кажу, що ідіот? Це не емоційна оцінка, це просто ну, це політична кваліфікація, він політичний ідіот. Тобто, як він собі це уявляє, що от Росія доходить до західного, кордон, до того, що є нині українсько мадярським кордоном, і зупиняється? А він так і думає. А він так собі уявляє, що вона дійде і зупиниться. Бо ну, на його ж пам'яті так от завжди було, Вони були в НАТО і вони були під Парасолькою, розумієте? Тобто вимкнути уяву, що даруйте доблесна мадярська армія не зупинить російської армії, якщо вона дійде до мадярського кордону. І зовсім не збирається Путін дарувати Закарі очі Орбану Закарпаття. А в нього є плани на Європу від Лісабона до Владивостока, яких він ніколи і не приховував. Чому, чому ці люди, цими ж іншими наших ждунів, теж стосуються? От, от чому ці люди настільки сліпі? І чому ці люди настільки, е, ну просто от, я кажу б, да, політичний ідіот безвідносно до там, якихось моральних оцінок і моральних розкладів, е, а все-таки європейці. Все-таки європейць. Це дуже європейський ганч зору. Ось це нерозуміння того, нерозуміння характеру і природи російського імперіалізму. Глибоке переконання, що та отут він зупиниться значить, от давайте розбирати кожен конкретний випадок. Так, от раз вони в Україні, то давайте з'ясовувати, що у них там з Україною. Важливо, та, з Україною дуже серйозні стосунки, і дуже свої розклади, значить, які мають свою, свою запечену трьохсотлітню історію з обох сторін, і, і, пора, і пора закрити цю сторінку в світовій історії наших триста, понад трьохсотлітніх взаємин. Закрити цю імперію, яку ми створили на свою голову. Але. Е але крім всього іншого, даруйте, ну не ж не ховайте ж, даруйте від себе того простого факту, що російський імперіалізм не має поняття кордонів. Ніяких кордонів він не шанує. І Сталін зупинився. Сталін зупинився на одрі тільки тому, що з другої сторони були і американські війська, які, які сказали, стоп, стоп, пора зупиняти. Натися, а Сталін хотів дійти до Атлантики. Сталін хотів всю Європу. От і, і путінська амбіція, це власне зреалізувати цей сталінський план. Даруйте, ну це не, є, це не є жодна секретна інформація. Про це багато говорили, писали не тільки історики, а й політологи вже. От І тим не менше, це не пробиває. От якось не пробиває ось цієї тупої, але все ж таки європейськи школеної голови. Розумієте? І тому, коли тицяти пальцем. От, і казати, що ви не пропрацювали свою, от, ви не бачите, ви не бачите в російському імперіалізмі для себе загрози, тому що ви не пропрацювали свою власну імперську, свої власні імперські, імперіалістичні комплекси. От, і значить, якщо ви думаєте, що ви. Що там, що ви ввели в Амстердамі екскурсію по Чорному Амстердаму? То цим ви сповна заплатили борги? Нещодь, за, за, за все те, що ваші предки вивезли з колонії, щоб зробити це місто таким розкішним і блискучим? Нещодь, то ви помиляєтеся? І тема, а тут таки, до речі ще одна тема. А тут тема майбутнього конфлікту всередині ЄС, який неминучий між старими імперіями і новоприєднаними центральноєвропейськими цими колишніми колоніями, кондириною Центральною Європою. Бо це неминучі непорозуміння, які вже почалися давніше на ґрунті біженців з Африки, яким діватися абсолютно нікуди, яким та колишня імперіальна Європа дійсно винна. Перед якими, ну, як там, батьки-кислиці їли, а в сині воскома на зубах. Тобто супермаркет чи в, іншій, в, іншій, в іншому формулюванні, як там, супермаркет в кінці каса. так? Ось зараз на це покоління припадає каса. І давайте не удавати, що всі багатства золотого мільярда, нечуть, це багатства, зароблені чесною працею. Ні, вони зароблені визиском колоній. Грабунком і визиском колоній. От з якими тепер невідомо що робити, бо більшість нашої планети це таки так колишні колонії, і задбав про них свого часу, керуючись настановами Владимира Леніна про визволення Азії знову ж таки Радянський Союз, і задбав не зле, тобто голосу цього самого так званого глобального півдня, якого що його три покоління, якщо не більше. Euh... Чукикав КГБ в різних формах і в різних варіантах, і пустив там нещить, свої метастази і, і свою грибницю на рівень і на глибину, нещить, про яку я навіть не хочу думати. Я тільки якось згадую, знаєте, якось там цей, що там Московський інститут Патріса Ломумби, з якого повиходили всі африканські еліти І нині їхні нащадки, котрих я зустрічаю, в тому числі на міжнародних письменницьких форумах. От, і всі, всі значить, тобі розповідають, що їхній дідусь, там, чи чи тато, чи хто там за віком припадає, вчився в СРСР. От, тобто реально от опромінення оцього самого опромінення ось цих самих колоній. От, да, воно йшло з Москви, і от зараз, зараз це теж дається в знаки, так, але їдуть вони до Європи. І так, Європа не має відповіді на. Питання, що робити з іммігрантами з Африки, Європа пішла з Африки і лишила ту Африку, даруйте, в абсолютно непридатному до самостійного життя стані. І звичайно, що все, що там є, значить живішого, от сідає на плоти і їде в Європу. Втікає в Європу і, і питання, значить, розподілу цього зараз, цього самого емігрантського, ну, перший конфлікт, так, розподіл цього значить, біженського контингенту. Коли поляки сказали, а чого ми маємо, а ми не мали колонії, це не наша проблема. Ось тут, ось тут виник. Ось, ось виникла ота перша лінія. Знаєте, яка, яка неминуче стане лінією. Розколу. Тобто, тобто питання 20, 20, 21 століття неминуче стає. Зараз Росія веде імперіалістичну війну. Сподіваємося, останню імперіалістичну війну в, значить, в біжучій історії. І, і безперечно, вона відгукнеться по ось цих самих. Загнаних в закапелки непам'яті, присипаних сміттячком і притрушених килимками, щоб не видно було е, виразок і болячок європейської історії, які не проговорювались. Давайте допомагати їм їх. Проговорювати і пропрацьовувати. Давайте говорити про те, що так і колонії не тільки, значить, колонії не тільки в Африці і в Латинській Америці, колонії були і в Європі. І так, досвід наш різний під цим оглядом. І так, різниця цього досвіду великою мірою відбилася на тому, що президенти, скажімо, Франції чи Німеччини інакше сприймали. Керівництво Росії, аніж аніж президенти, скажімо, Польщі чи Литви. Так, це різниця історичного досвіду, і це не означає, що досвід значить, колишніх країн колишнього радянського блоку гірший ні, це означає, що він інший. А чи не буде їх це обурювати, тому що для мене я тут бачу таку майже патріархальну структуру відносин, де європейці думають, що вони такий сильний чоловік, який рятує бідну Україну? А тут ця бідна Україна почне їх повчати і розповідати? От ти маєш прорефлексувати спершу. Європейці європейці давно вже не сильний чоловік, європейці давно вже сильна жінка. Я маю на увазі хоча б Роберту Мецову. Тобто, все-таки президентка нещод, ЄС, пані, яка дуже рішуче забрала голос починаючи від 24 лютого і, і зайняла дуже яструбину позицію, нещод, більш яструбину, аніж будь-який мужчина. До речі, про, про пані Мелоні можна сказати те саме. Так? Тобто, от, ви зверніть увагу на цей феномен. Ми без фемінізму не обійдемося. так? От Зверніть увагу на ось це значить, жіноче обличчя сучасної європейської політики, наскільки воно відважніше від чоловічого, і наскільки чоловіки значить, якось ну, вагаються, бояться бути звинуваченими, власне, либонь, от у тому самому э, мачизмі. От, а кобіти рубають правду матку, знаєте, як оце забушка в Україні, і оком не кліпнуть. Так? <плес> От, так, що, е, е, так що, я думаю, це, ну, це теж обнадійливий феномен, все-таки. Ну, Не дарма якось жінки висипали знаєте, на арену історичних дій. 21 століття під цим оглядом, я... це те, про що я говорила знаєте, з 90-х років. що так, 21 століття буде позначене оцим самим збільшенням ролі цього жіночого елемента, яким чином він вплине, яким чином він трансформує обличчя світу ще рано судити. Ну, але принаймні вже зараз видно, що в європейській політиці жінки. Говорять голосніше, відважніше, вірніше. От саме в європейській континентальній політиці жінки говорять відважніше. От тобто в Європі немає відчуття і не може його бути, пані Юлію. Звідки ж йому взятися? Що таке Європа? Що таке нинішня Європа? Це продукт. Ми вертаємося до невивчених уроків Другої світової війни. Заберіть з Європи ну, ось цю саму парасольку американської безпеки. От реалізуйте проект Обами, що кожен сидить в себе вдома і займається, розумієте, охороною такими гарними речами, як охорона здоров'я, care і купою, купою інших проблем. Зрозуміло, людство має цілу купу, кожна країна має цілу купу проблем. Так і кожен займається своїми внутрішніми проблемами, бо ми всі домовилися і повірили фукуямі на слово, що ніяких війн більше не буде, і що всі хочуть тільки миру, добра, health care, Child care і росіяни також хатять руської війни. Хотять, хатять. Велике відкриття, розумієте, що виявляється. Далеко не всі хочуть тільки healthcare, childcare і щасливо жити. так? А є цілі народи, в яких є зовсім інші плани, які готові жити погано, аби інші жили ще гірше. От, і Тобто Європа якраз при. Німеччина не має армії. як не було дозволено ламати армію, так і це є продукт плану маршала. Нинішня Європа, по суті, так, є продукт плану маршала. І як тільки забирається, приймається ця американська парасолька, і посередині Європи утворюється у вигляді Німеччини, розумієте, ось ця от безпекова діра. Яка просто кишить, як перепрошую, опаришами російською агентурою. Тобто це все ламається. От навіть, не треба, навіть не треба мільйонної армії. Розумієте? Це все ламається від, від кількох там цих цирконів, От просто так хрупає навпіл і Європи немає. Європа не почуває себе тим самим відважним чоловіком. Європейські чоловіки дискутують зараз, куди вони втікатимуть, коли доведеться, бо це питання нарешті нарешті, на другий рік Великої війни в Україні, нарешті це питання почали ставити в своїх суспільствах соціологи всіх європейських держав. А що буде коли? Так. От Якщо на нас нападуть, давайте зробимо що там, ревізію От і заміряємо середню температуру по лікарні, скільки ми готові виставити мужчин під ружо. От і виявляється, що більшість мужчин, ну принаймні молоде покоління, ростили в переконанні, що воно ніякого даруйте військового збору, крім Швейцарії та. Крім Швейцарії, де це просто частина хлоп'ячої культури, прекрасно озброєна країна з прекрасною армією модерною і для кожного хлопчика. В кожного хлопчика розумієте, будь-якого віку лежить зброя під ліжком, і вони два рази на рік їздять на збори. Це це просто ну, частина побуту, життя культури і, і так далі. От Швейцарія себе зуміє захистити, так? Е, значить, а а всі, інші, а всі інші кажуть, а чому я маю воювати? Ну, ми чули цей дискурс від наших ухилянків, це вони звідти вивчили. Значить, я, плачу, ну, тобто, я плачу податки. Значить, спеціально навчені люди, контрактники, мають воювати і відповідати за оборону. Військо це спеціально навчені люди. Значить, на як я на утримання яких я плачу податки. Якщо діло доходить до того воєнного конфлікту, в якому їхніх зусиль не досить, а всі мають воювати, то це означає, що уряд, на який я громадянин, теж платив податки, не впорався з своєю місією, не довести країну до війни. І я такому уряду нічого не винен. Я пакую чемодан і я виїжджаю, куди ну в Португалію. Ні, в Швецію, ні, в Австралію. Тобто тут знову перепрошую, стаю у позу, а я ж казала, бо я ще коли там в 2014 році я, я пробувала пояснити Мустафійнеєму, як зараз пам'ятаю, на громадському після перших розстрілів на Майдані, що нема куди втікати. От я не певна, що мене тоді багато хто зрозумів. От, але, але я казала, що ну, я говорила, що це, що це вже що грядуть, грядуть події значно серйозніші і значно суворіші. От він сказав, ви так, ви так говорите, що прямо хочеться втекти. Нема куди, казала, я, вже нема куди втікати все. Тобто планета горить, реально, ми вступили в. Добу великої, ну, принаймні десятиліття, як мінімум. Я не знаю, я завжди даю мінімальні якісь такі терміни, знаєте, а потім виявляється. Потім виявляється, що я такий оптимістка, бо воно все розтягується, ну, нема врахування інерції людського фактора, там, сили опору, і так далі. і так далі. От Ти думаєш, що воно все, що як ти так бачиш, куди воно рухається, то воно все швиденько має вкластися десь там, де в 5, а де в 10 років, а воно розтягається і розтягається, і розтягається, і вже холіра пожерло майже все твоє життя. От. Але те, що Ну, оця сама глобальна світова пожежа, значить, яка вже невідворотна, та трансформації, трансформації, будуть йти далі. От і в цій ролі, і в цій ситуації роль Європи роль Європи вона, вона ж ніяк не є ролью, знаєте, того самого патріархального чоловіка. Е, і в Європі є люди серед європейських еліт, е, навіть політичних еліт, є люди, які думають е, про майбутнє Європи, про те, що е, про те, як це все зберегти. І як взагалі, значить, з цим, всім? з цим всім так впоратись, щоб воно не хруснуло і не розлетілося на друзки, і тому я, е, ну, забігаючи наперед, я можу сказати, що е, в нас ще ніхто не всерйозно почав працювати е, значити, з проєктом Мазепи. Як застрягли. з... Е, з тим, що нам треба закінчити проєкт Хмельницького. Да, от Ми його закінчуємо, ми його ніяк не закінчимо. Ніяк не закінчимо. От, да. от ніяк не закінчимо. Ну, але ми все ще ніби в ньому, але зрозуміло, вже, що так, що, та, що пора він, він себе вичерпав, він себе вичерпав ще в ХХ столітті, так? Він не був зовсім провальним, з урахуванням того, що тоді в 17 столітті у нас була з півдня Османська імперія з заходу, Польща з єзуїтською експансією. Значить, не лишилось би, перепрошую, від нас, якби, якби ми не опиралися тоді, от не лишилось би досі від нас ні спогаду, хіба що як по лужичанах. Які там теж попали так, як між Сілою і Харібдою, між Молотом і Ковадлом, між Гітлером і Сталіним, і, і майже нічого від них не лишилося. Легкий спогад там в Східній Німеччині. От, а е, а Мазепин проєкт е, альтернативний, який тоді, станом на 18 століття, був ніби завчасний. От він у нас. Збоку, знаєте, тут 300 років лежав. І от тепер він почав реалік... реактуалізовуватися. Бо ну, я маю, так би мовити, тут свої якісь маркери. Все-таки у мене письменницька візія, і я, і я відстежую ці сюжети, я люблю відстежувати ці сюжети на дистанції. Довгих років і навіть століть. От і так, це інтермаріум, який Починаючи від Швеції і далі до півдня. Зараз, зараз Румунія, яка будує дорогу до українського кордону, ось вам уже матеріалізація ось цього самого проекту Мазепи. Це, це, це справді, ну, хтось має працювати з цим в Україні, з оцими перспективами. А це дійсно дуже цікаві перспективи. Я не знаю на економіці, знаєте, настільки, щоб я взагалі на ній не знаюся. От щоби якось притомно щось таке. Окреслити, але у нас купа прекрасних фахівців, які просто в той бік не дивляться, От в бік переформатування відносин в Європі з урахуванням на майбутнє ролі в ній України як регіонального лідера. Досить сильно. Ми поговорили про Європу, а якщо більш точково говорити про польсько-українські відносини, польща фактично також є країною, яка не до кінця прорефлексувала свій імперський досвід. Чи можемо ми з ними про це говорити? Ну, вони зараз самі про це говорять. Вони вже почали, до речі, ще до Великої війни почали. І взагалі раз у раз, значить, зараз, от коли бачите, з великою війною в Україні от воно поповзло і оголилося всюди де в кого що болить, так? Де, де в кого що не, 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 не пропрацьоване. І питання з цих незагоджених імперських амбіцій, і питання ніби значить, польського колоніалізму. От, тобто вже праці. Перші, перші публікації були ще до, я ж кажу, великої війни, а зараз ця тема стає дедалі більш якось так ну, популярною розкручуваною. Тобто те, що в них, ну зараз, ну, принаймні, польські еліти зараз говорять демократично, я маю на увазі спрямування, не, не, не того правого, праворадикального, що великою помилкою у того ніби благополучного. Благополучного двадцятиліття, значить, коли, коли Польща справді вийшла в регіональні лідери, так, е, великою помилкою було е, триматися, ну, теж не до кінця непропрацьованість уроків історії. І триматися ось цієї міфологізованої версії ідеалізованої довоєнної Польщі, як ну, на антитезі з пізнішою комуністичною, от як ніби тої ідеальної держави золотого віку, так би мовити. От, і те, що це зовсім не був значить, далеко не для всіх у Польщі це був золотий вік. Це стосується, ну, в першу чергу, національних меншин, тобто, в першу чергу українців і євреїв. І ті, і ті стали проблемою для Польщі. Відразу ж, як тільки запахло смаленим, відразу ж стали проблемою. І, але не тільки адаруйте, ПРРЛ піднялася. На покривдженому селянстві це була дуже аристократична держава. Дуже права, трошки така, ну, з, як більшість тоді в Європі, з цих злегка профашистським душком. От, і, ну, і так, держава еліт, держава вищих класів, в якій селяни один сірник ділили. Ділили на четверо, ага. який реально, реально був голод. Селяни справді голодували. І цей розкол, от розкол, подібний. Що до речі, певним чином уподібнює теж можна зрозуміти, де тут паралелі, Частину зачарування частини польських еліт російською культурою. Вони в Росії бачать той самий розкол на значить, ті верхні 500 сімей, про які писав Лев Толстой, бал Наташі Ростової, і величезна маса значить, реальної Росії, тобто цих чмобіків, які поповзли, які повилізали, от воно і воно завжди так було. Так? Тобто є вітрина, є от Москва-Петербург, розумієте, її на міжнародні форуми і удають, що Росія нормальна країна, ніби створюють оцю видимість, що Росія нормальна країна. От, а, насправді, а насправді там сірник на четверо. Тобто, в перекладі на російські реалії значить, туалет, туалет у дворі і життя в бараку, який був збудований, даруйте ще там значить, в 30-ті роки ув'язненими в лагу. От, І з того часу не, не ремонтувався. От і, і ось цей розкол, ось цей розрив, от який вони, вони заплатили от, от всі ці проблеми, значить, з, з тим, що ПІС робив з польською демократією, значить, і з, і з усім увесь цей конфлікт значить, між і цей розкол на дві польщі. Тобто реально, реально розколоте суспільство між, значить, хто голосує за платформу і хто голосує за піс. І, і це люди, які, які дійсно там трохи чи не беруть одне одного за барки, знову таки можемо, можемо в цьому контексті оцінити цю. Злий геній російської пропаганди, яка вкидала 10 років на захід версію про розкол України. Так. Тобто, як це сприймається в суспільствах, котрі дійсно внутрішньо розколоті? Це ж проекція. Тобто, ага, ми, ми впізнаємо те, що ми вже знаємо. Розколота Німеччина, безумовно, розколота на західну і східну, в них це теж не пропрацьований урок. І фашизується до речі, якраз східна та в якій в якій не було чисток після комунізму, і, і всі ті авгієві стайні ГДРу так і так і лишилися нечищеними. От так, е, да, зрозуміло. Значить, розколу ага, розколота, добре, а Україна розколота. Та ми знаємо, як це прекрасно мислиться в термінах бінарної опозиції. І польський розкол, та от так само, тим більше, що цей розкол накручувався політтехнологічно, накручувався, ПІС кручував цей розкол, і мова про поляків другого сорту. розумієте, ну, не може перепрошую керівник країни, керівник взагалі правлячої політичної партії, ділити. Країну на поляків першого сорту і другого сорту, це це просто злочин взагалі проти нації, це, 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 це порушення, це проти проти національної безпеки, проти всього, всього чого завгодно. От але взагалі то за державну зраду можна в'язати, як на мене, але але та це відбувалося. От і тому, і тому ось ці речі, значить, які больові точки, розумієте, в які можна тицяти і на тому, і на тому триматися при владі, тобто проблеми, з якими, скажімо так, польському суспільству ще працювати і працювати, і яких ми повинні бути теж свідомі, розуміючи, розуміючи, чому так, а не інакше. Тому що так. Нам жити разом, і за нами 600 років спільної історії на хвилиночку. І ці 600 років, і, і поява, зрештою, Російської імперії це теж продукт наших із поляками розборок і непорозумінь. Так. Це тому, що... це тому, що нас там не визнавали. Так. Це тому, що нас хотіли полонізувати, це тому, що руські еліти не були визнані в своєму праві. І, Відповідно, що називається, ми помстилися. Тобто, весь цей, весь цей сюжет насправді, от, який зараз виринає, знаєте, як така напівзатоплена Атлантида, от витягнутий наверх історією, от зараз випливає. Розуміння того, Взагалі, що ми живемо от, в епоху закінчення там, якихось тристалітніх циклів або що, знаєте, воно дуже спрощує, дуже полегшує життя, коли ти розумієш, який масштаб тих історичних процесів, яким тобі випало бути свідком. От, і, і тому ти, в принципі, не віриш, коли значить, там з'являється якась пичка на екрані і розповідає тобі, що неділька дві і все буде добре, і це взагалі времінної трудності. Ні, це ні разу не времінної трудності. От це, це дуже серйозні і дуже глобальні тектонічні процеси, от, в яких нам цим разом треба грамотно серфінгувати. От а рекомендації, як це зробити, не маючи власних медій. І я, щиро кажучи, пані Юлю маю. А оцей відомий вислів, що без вільної України немає вільної Польщі. Зараз він особливо з цією всією блокадою на кордоні, з тими чварами в агросфері. Чи не виглядає він як якийсь такий сухий розрахунок, що ви там собі воюєте з Росією, а от ми тут будемо розвивати. Дуже міцну сільськогосподарську сильну Польщу. Ну, як вам сказати, там багато там мішанина е... короткозорості і злого умислу. Не скидаймо цього з розрахунку. В Польщі багато російської агентури. От і. Е... Те, що ви те, що ви сформулювали, я би ніяким чином не проектувала на якийсь там загальний настрій польського суспільства. Ні. Ні, в польському суспільстві страх значить, від того, що, що це ось тут просто у них за стіною, і, і що це дуже їх стосується, і що завтра це може стати їхньою долею. От, цей страх дуже реальний. і За рухом, за напрямком руху російських ракет до польського кордону знаєте, там стежать дуже, дуже пильно повірте мені. Мене Вчора вранці мої польські друзі інформували, куди ракети летіли. Я не встигла відстежити, значить, вони всі писали, типу, як ви там, і розповідали, куди що летіло. Так що цей жарт українських соцмереж Польща в укриття? Знає, знаєте, от він не зовсім безпідставний. Ну, давайте цей давайте робити ставки тут, у якраз з поляками. Отут не гріх і згадати добре старе слово діалог. Отут справді діалог дуже актуальний на всіх майданчиках, на всіх можливих і неможливих платформах. Ну і, і не тільки в форматі, що типу там дзінкуєми за вспарті, от що звичайно дуже важливо. От а в форматі саме ну, обміну обміну, о, обміну поглядами, обміну точками зору, обмін співставлення позицій і так далі. Повірте мені, це це цілком от, от тут якраз. Отут якраз ну поле ще не орани. Ну не те, щоб не урани, але, але тут дуже багато роботи, і, і, і ця робота плідна, продуктивна, там є з ким розмовляти, там є цілі соці... ну, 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 усіх абсолютно на всіх рівнях, в усіх прошарках, в усіх суспільних групах. От там є відкриті вуха і відкриті очі, ну крім звичайно, цих самих, котрі конфедерати і, і всі, і, і, і значить і російська агентура. От. Там є з ким розмовляти, і, і нам є про що розмовляти, бо, бо конфігурація, майбутня, значить, європейська конфігурація, от це в першу чергу доля цієї конфігурації, це в першу чергу наше польсько-українське порозуміння нарешті. Зараз влада в Польщі змінилася, але ми не побачили якогось ем, суттєво відмінного підходу поки що від уряду Туска. Чи очікуєте ви якихось змін? Ем... Найближчим часом. Видите, в них стільки треба прибирати, мити, чистити от, і наводити лад, тобто, значить, якось цим зараз от, нинішнім розгардіяшем, що я поки що ще в межах року я ще, я ще не чекаю нечуть, нічого, окрім обживання сказати б от якихось якихось радикальних інноваційних кроків ще на те зарано, бо ну, справді багато прибирати треба. Хотіла поговорити з вами ще про мовне питання. З початком повномасштабного вторгнення багато українців нарешті почали масово повертатися до української мови, але ця тенденція, нібито, пішла на спад, навіть для декого регресувала яким чином ми можемо її підсилити, та чого бракує в українській мовній політиці? Е, ну, стосовно регресувала, я би не спішила, бо тільки це голослівні зауваження. У нас немає соціології в цьому питанні. Тобто, якщо це якісь емпіричні спостереження, типу, типу, от я знала одну людину, яка була, перейшла, а потім значить, вернулась, от то це не аргументи. Е, себто, У нас відбувається навернення чи повернення до української мови із кожним суспільним потрясінням, більш-менш значущим. Тобто у нас такими у нас хвилі такі, от ідуть. Ну в цьому столітті, так, після 2004-го. Тобто є хвиля, є частина відкату. Ну, нормально, знаєте, як ідеться. Як іде хвиля, там якась частина камінців потім скочується. Так? Значить, потім далі наступна, знову далі йде в 2014, після 2014-го року. Теж чергова, теж якась там потім частина камінців скотиться. Ну і після повномасштабного. Вже така вийдемо масова. Є тут одна серйозна проблема, я вже в, в кількох виступах про неї говорила. От, але вона все ще недостатньо якось звучить, я мені би дуже хотілося, щоб вона. Щоб вона стала загальниковою, розумієте, щоб, щоб це було не, не от, забушку сказала, а щоб це було ну, Це дуже, дуже прості насправді речі, от, і, от які мають бути доведені до розуміння <губ> буквально кожної людини, незалежно українськомовної чи російськомовної. Російськомовність українців. Я не кажу заважте, про значить, росіян як етнічну меншину. Це справа майбутнього. Так? Я говорю про російськомовність українців, тобто зрусифікованих у другому, третьому, четвертому поколінні. Це наслідок трансгенераційної травми. Скажімо простіше, трансгенераційна може не кожний таксист вимовить. Так? Наслідок міжпоколіннєвої травми. Тобто справа психологів пояснити, розтлумачити от, суспільству, що таке міжпоколіннєва травма. Вона не лікується одним вольовим рішенням, вона не лікується значить, закликами до лагідної українізації чи ще чогось такого. Вона не лікується навіть економічним примусом, хоча в нас його ніколи не було. У нас прекрасно можна було 30 років незалежності значить, прожити в Україні. І як казала та Дурепа, мимовіль, мимоволі, значить, зрадивши суть, мазати на хліб зовсім не українську мову, а навпаки, російську. Так. Мова. Не забувай, мова мажеться на хліб, абсолютно справедливо. І дурочка просто от Фройдівська обмовка. Українська мова на хліб не мажеться, сказала вона. Правильно сказала, в тому то й справа, що не мажеться. І саме за те треба хапати керівництво країни під білі руці і тягнути до відповідальності, що в них на енному році незалежності на хліб мажеться все ще не мова цієї держави, а мова сусідньої дуре поти одна. От і е е е тобто, але навіть кажу економічним примусом міжпоколіннєва травма не лікується. Міжпоколіннєва травма це те, що має проробитися людиною індивідуально, як сформульовано було в тих таких соцмережах, не пам'ятаю ким, От, але значить, зафіксувала формулювання, що значить, рано чи пізно приходить усвідомлення, що ти народилася в російськомовній родині. Тому що колись із твоїми дідами чи прадідами зробили щось погане. О. Може, навіть не, не з дідами і прадідами, а з батьками, так? Тобто, ну, друге, третє покоління, пересічно у нас це виходить. М -м -м тобто, що е це не просто отак От історично склалося, і давайте не будемо про це говорити. А чому не будемо про це говорити, або це болить? А от усвідомити, що зробили щось погане, і що зробили, і що я маю зараз шанс і нагоду це виправити от пройти через оці, оцей ретроспективу оцього болю і сорому це робота е виклик. Виклик і випробування для кожної людини. З, е, і Якщо ви подивитеся на тих, хто регресує і хто не регресує, регресує якраз ті, котрі стихійно цю роботу проробили. Не регресує верніше, От лишається при українській мові. Ті, хто цю роботу навпомацьки без консультації психологів, але десь дійшов до точки, в якій. Розповів собі чи друзям чи комусь іще. От що а, а тато то був з дитинства україномовний, а потім пішов у школу, а з нього сміялися, значить, що він там в Харкові десь там, що він рагуль, чи ще там щось іще, От а, а дід то був україномовний, а дід виїхав в Сибір, і потім, значить, там одружився, і потім вони вже по-російськи говорили, ну і так далі. Тобто, тобто, от ідуть, іду, ідуть родинні історії. Включаються родинні історії. Я всім раджу в зв'язку з цим дуже цікавий емблематичний ну це повість, власне харківської молодої письменниці Юлії Баткіліної, яка називається Перехід. Яка спеціально присвячена цій темі. Це добре написано, це добре читається. От, от не полінуйтеся, купіть і прочитайте. Це має бути, от в принципі, зараз це має бути в кожній родині. Ця книжка, тому що воно на цю тему. От Перехід. Значить, Харків перед правда повномасштабкою, перед повномасштабним вторгненням клуб, розмовний клуб української мови, Де харків'яни, які от, вирішують перейти на українську чи там навчитись говорити українською, от, збираються до гурту, от, влаштовують собі клуб, значить. І, і от ці люди, тобто, що означає цей перехід от кілька цих чотири чи п'ять цих історій, от, які. Е Видно, по перше, як це важко, значить, в протистоянні з інерцією оточення, і видно, як це перехід не тільки з мови на мову, це перехід на іншу версію себе. Це перехід, ну якось на інші, от, власне, пропрацювання травми. Мене це дуже порадувало. Ось ця книжечка. Тобто, бо я бачу рефлексію. От, власне, в вашій генерації вже я бачу рефлексію над цією темою саме на тому рівні, на якому її не брала ще у нас. От ні громадська думка, ні медіа, от ні література, насправді, за великим рахунком. От це. Оце вже називається копнула і взяла так, перехід. І, і це чогось коштує. Тобто е, усвідомлення того, що, що це виправлення от колись завданого, колись вчиненого над, над вашими предками насильства. От е, ось це усвідомлення. От, коли воно приймається на особистому рівні в форматі родинних історій, то воно знімає потім всі питання. Не треба нічого доводити, не треба нічого розказувати, що на який хліб мажеться, розумієте, і, і в контексті, в контексті, значить, всіх тих історичних декорацій, от про які ми говорили вище, от всі питання відпадають. Отак просто знаєте, як пух на вітрі злітають і виявляються невагомими. Щодо цієї рефлексії в медіа, до речі, в нас в Юкрейнері є прекрасний фільм, який називається Повернення до української мови. Якраз в ньому розкривається ця рефлексія, це усвідомлення минулого. Оскільки в нас обмаль часу, то я перейду до теми, про яку я хотіла з вами також дуже поговорити. Це тема фемінізму в Україні під час війни. Адже я за ці два роки чула такі фрази, що от який фемінізм взагалі в нас війна, і аргументи, які. Нібито доводять, що от мобілізація всіх і жінок, і чоловіків, і ця рівність армійська, вона нібито вирішить одразу всі гендерні проблеми. Ем, яким ви бачите розвиток фемінізму в Україні зараз? Я ну це я перепрошую мене кожного разу пересмикує, коли все ще треба пояснювати, що рівність це рівність прав. У нас все-таки юридична свідомість на нулі абсолютно у людей. От що, рівноправність, це не означає однаковість, люди добрі, заспокойтеся. Це є рівність юридичних прав. Так. От, але це не означає, як по-совєцьким всі равни, всі однакові, всі ходять з е, значить, Але стосовно того, що ви сказали, який фемінізм у нас війна. Ну, от у нас якраз фемінізм дуже яскраво виглядає під час війни. І, і, це, і це, до речі, теж е, тема, е, якою дуже і дуже варто з грубша скажу, торгувати, під яку дуже варто продавати зараз Україну на Заході, бо вона дуже викривлена. В західній подачі вона дуже викривлена. Я вам наведу кілька прикладів, окей, один, часу немає. Ем, просто е, ну, трапля... 22-й рік був, так. 22-й холера вже. Ем, франкфуртський ярмарок, ем, якраз вийшла німецькою найдовша подорож, і в мене там три дні було нон-стопом інтерв'ю. Кожне третє. Це журналістка і феміністка, яка починає із того, що от ця війна демонструє відкат від здобутків фемінізму назад у патріархальщину, образ українського воїна, як мачо, значить, а жінки з дітьми втікають, значить, от там просячи притулку в Європі, і так далі. І так далі. От і я дивлюся круглими очима і кажу, хвилиночку. А що в ваших медіях не було про звільнення значить, українських воїн? Ви взагалі знаєте? Скільки, скільки в, в Збройних силах України служить жінок? Ні, ні не знаю. 30%. Скільки на передовій. На 5 тисяч, очі, очі ще круглішають. А в ваших медіа не було фото звільнення українських полонянок. Якраз тиждень перед тим було тих 108 чисто жіночих призов звільнили з полону наші. Я просто це фото з собою мала в телефоні, і всім. Пок... Ну, тобто, після, після одного-двох таких, от я його в перерві знайшла, і я просто далі всім показувала. І, і воно справді дуже е, ефектне і закриває дуже багато питань відразу. Тому що воно це, от як вони там пам'ятаєте, гарне дуже фото, коли вони маршем йшли. От як вони йшли красиво всі разом, от просто маршируючи, і це дуже гарно виглядає. От як вони йдуть, просто такі діви войовниці значить, які демонструють, що батьківщина може пишатися своїми доньками. І як тут який тут вдячний момент для аналізу, як чоловіки, повертаючись із полону, нікому не потребують доводити, що їх варто було з того полону визволяти, що вони такі войовники, що вони такі герої? Так? Вони можуть вони можуть плакати, вони падають навколішки, цілують землю. Вони всі поводяться індивідуально. В них немає цього лукізму. Так? У них немає потреби доводити от гарно виглядати. І демонструвати, що вони Воїтельки без страху і догани, і що вони ще й красиво виглядають, і ними замилуєшся, коли розумієте, от вони гордим маршем переходять чи оцей самий місток, нарешті, значить, до, до України. Просто, просто, просто до слізу дивишся, розуміючи, що за цим красивим гордим маршем стоїть. От просто дивишся зі сльозами, і, бо за цим бо з цього одного можна написати цілий трактат, от і це. І, і за цим далі вже починається розгортка так, про те, що роблять українські жінки в українському війську для жінок усього світу. Це ми, це ми вибороли вже вибороли жіночу форму, спеціальну жіночу форму. Це ми вибороли вже полегшені бронежилети з ці самі. Ну і, і і так далі, і так далі, до, значить, взагалі до того, що називається правами жінки у війську, От, е про, які, е про, про які досі не було мови. В цивілізованому світі не піднімалося це питання. Ми це зробили. Ми вже це зробили. Тобто тихим, тихою сапою, непомітно, без гвалту і крику, значить, без цих самих е, скандалів, як у тих проросійських е, німецьких феміністок, які кричали, що не треба давати Україні зброю, бо тата та, та, чоловікам зброю та. дають. так, так так, бо це чоловікам зброю дають. Ага, ага, ага. От без гвалту і крику реальний дієвий фемінізм це те, чим зараз чим займаються жінки в українському війську і до чого має бути, між іншим, привернена увага всього світу. Респект, повага. От і максимум, максимум відповідно от уваги цьому питанню. Тобто, бо, це, бо це працює. Тобто, я просто бачила, як це працює так, значить ті. Бо, бо, бо в мене самої очі, очі різко побільшали, коли мені поч, почали, почали говорити, що це, що це відкат назад, і, а, а, а чому це раптом? А Тому що да, от у нас друкуються тільки чоловіки, от у нас там, значить, колонки Жадана, і, і ця сама, значить, от ніби от маскулініза... педалюється маскулінізація. Я кажу: перепрошую, але це тоді проблема ваших змій. Це проблема вашої подачі. Це ви ігноруєте участь жінок, участь українських жінок у цій війні і подаєте їх тільки як жертв, котрих ви тут бачите, значить як утікачок з дітьми в цьому традиційному жіночому образі, котрий теж, до речі, не аж такий вже й цілком традиційний, якщо на те пішло. ну, Тобто, це то вже інша тема. От і, ну, і одним словом. Одним в теж купа роботи. Розвиток фемінізму тоді в цивільному житті, окрім війська, яким ви його бачите під час війни. Є. Бачите, я думаю, що війна взагалі багато речей переакцентовує. Цей тягар, який так чи інакше десь ну, розкладається в родині, воно працює непомітно, так? Десь, як воно розкладається на різні плечі без, без якихось значить, наперед, наперед погоджених умов, але воно розкладається, бо кожен підставляє плече, і кожен, і кожен робить те, що може. Так? Е, і ну, звичайно, годі заперечувати, годі заперечувати, що у нас, відбуло, що у нас відбулося перезавантаження мужчин, е, і це тягне за собою е, ширшу проблему, бо, бачите, тут в один пакет, в чому проблема. Чому проблема із цим європейським фемінізмом другої хвилі? Значить, він ще міг собі дозволити скинути, він ішов після Другої світової війни, і він ішов на рефлексії все ж таки постнацистській. Він працював із нацизмом, так, суспільство дуже патріархальне, де зрозуміло, де чия роль і так далі. І, Відповідно, ага, війна, що там, war is a menstrual envy. Так? От, значить, війни розв'язують мужчини, всі війни розв'язують мужчини, дайте владу жінкам і воїн не буде. Ні, так добре не є. Так, добре, не є війна, не є результат патріархату, значить, із, із війною. Тобто, ви розумієте на що ми виходимо зараз? На що ми виходимо? Ми, ми виходимо на переосмислення європейської концепції війни, яка склалася в ХХ столітті у висліді ще війни Першої світової, що війна є девіація. Війна є девіація нормального людського розвитку. Війна є illegitimate, Вона має бути винесена за душки легітимного людського досвіду. І Певним чином і воєнний досвід виноситься в такий спосіб за межі досвід, легітимного досвіду. Делегітимізується. І це все, тоді це все, от ми, цього всього не треба, це все жахливо, це погано. Ні війні, кажуть далі хороші руски, виходячи на авансцену, і вони попадають в цей самий дискурс, сформований правильно імперіалістичними війнами Першої світової. Правильно, хто одержує Оскара. Хто одержує Оскара на Заході без змін за ремарком? так? Хороші, наші хороші німецькі мальчики. Наші мальчики, які думали, що от вони зараз пройдуться Парижом за три дні. За три дні будемо в Парижі, завтра будемо в Хельсинки морожене єсть. Знайдіть мені дві різниці. так? От, і... А, а тут виявилося, що а, ні, а там стріляють і вбивають, а там бруд, кишки, голод, і взагалі всяке таке неестетичне, некрасиве, і погане, і дуже болить. і Ми такого не хочемо. Ні-ні ні. ні Давайте ми, ми такого не хочемо. От, е, ну І далі вже значить, втрачене покоління. ПТСР, і от весь цей шлейф розмазаний по цілому. Ну а потім ще взагалі Друга світова нацизм, реванш і так далі. І так далі. Все, never again, never again, again, never again, Розумієте, тут весь цей час, весь цей час лилася кров, в тому числі і в Європі. Весь цей час. Весь цей час на планеті продовжувалися десятки сотні воєнних конфліктів, але Європа повторювала тупо монотонно заплющивши очі, як папу А Невереген, Невереген, Невереген. От е бо її навіки перелякали під Верденом. От саме під Верденом. це дискурс Першої світової, яка в нас, до речі, стерлася. У нас вона, у нас друга переважила все, значить, а перша, а перша лишилася десь там в форматі програної війни за незалежність. От, тобто в нас свої травми. А от весь цей жах, значить, бодрих і веселих мальчиків, які, які йдуть на прогулянку а, а потрапляють під Верденом і під іпром, значить, і, і блюють власними легенями після газової атаки. Оце, оце був шок, всім шокам шок. Оце був апокаліпсис сьогодні, оце полетіло небо на землю, оце абсолютно перевернулося, Це був, ну, справді, світоглядовий переворот такої сили, і рівно і якому в європейській культурі не було більше. От після того не було. Ні, нацизм не аж таким був потрясінням, яким була Перша світова. От, і ось вся ця міфологія, розумієте, от розмазку. От вона, вона далі тягне за собою, а далі Друга світова, а далі йде потім оцей феміністичне, перекладене на феміністичний реванш. Оце ні, значить, він це все чоловіки. Це все чоловіки, от це все їхня справа, це все, це все патріархат. Не буде патріархату, не буде, не буде воїн. Ха-ха. Типу давно на жіночих зонах бували? От і, і тому цей тому, скажімо, мій ну для мене це тема, для мене це тема письменницька, ціле моє життя, цілу мою літературну кар'єру. Значить, це не те, що я говорю про слабу прописаність в культурі жіночого досвіду. Ми дійсно мало знаємо про жіночі зони, умовно кажучи. От і не тільки жіночі зони. Ми мало, ми, ми не маємо, ми маємо, скажімо, там біографії Рудольфа Геса, але ми не маємо монографії жінок, не маємо біографії жінок надзирателюк А вони були і в Гулагу, до речі. Тобто, як виглядає жіноча жорстокість? так? От е, ті жінки, котрі були в. Основним можна сказати кістяком радянської пенітенціарної психіатрії. Почитайте спогади Леоніда Плюща про врачик-палачик. Ось ця сама, як вона як вона ця сама те жіночий образ із Кенакізі над гніздом зозулії. Ось от, от, ось ці ось ці грані, ось ці аспекти жіночого досвіду. Ну, ну жінка теж людина. Давайте ми наполягаємо, ми, феміністки, наполягаємо на тому, що жінка теж людина і що людське їй не чуже, в тому числі зло, в тому числі і даруйте те зло, яке доводить до воєнного конфлікту. А які вже форми цього воєнного конфлікту? Тут греки були мудріші за нас. У греків був Арес і в греків була Афіна. Арес був від цієї самої брутальної чоловічої сили. от Нормально там, ну, гармати тягати, знаєте, цьому, по, від окопа до окопа. Так? От, А Афіна, вона одночасно богиня мудрості. Вона хто найпопулярніша жіноча професія в українському війську? Не парамедикиня, а оператор дрона. так? Давайте, мабуть, перейдемо до останнього питання і будемо завершувати. А, якщо ви можете а, помріяти більше, але стису. Я вже намріялася. Що <гум> Чучим, я тут займалася у вас три години. Чи а, але стису сказати, якою ви хочете бачити Україну в майбутньому. Можливо, так, в одному-двому реченнях. А, ну... Як вам сказати, мріється така, така штука інтимна, що трохи страшно ними ділитися, знаєте, на, щоб не зурочити. От, але ті речі, які, в яких я просто певна. От я певна, в, як я вже сказала, в тому, що. Що Україна займе, власне, вже займає, власне, вже виходить ось на цей самий передній край історії, не в ролі жертви, от, а в ролі каталізатора змін в глобальному масштабі. Якщо ми раніше бачили себе як якихось маленьких і загумінкових. Що типу, нам би притулитися отут десь там до, до цієї от Центральної Європи, ніби, от, ніби нам сюди, от сюди, щоб нас сюди в цю камеру впустили, так? От, то зараз ми просто перебудовуємо всі ці камери От, е, і переформатовуємо, переформатовуємо стосунки. В в Європі, в Азії ну, глобально переформатовуємо. От і в тому, що Україна, що на Україну десь по, по, по тому, як ми це все переживемо. От весь цей потоп, я не знаю. Я, я, я рахую в форматі десятиліття, от, але ну, з припуском там на інерцію історичних процесів, не знаю, значить, в якому там, е, в принаймні 40-ті роки століття. Ну, 40-ті, напевно, вже. 40-ті вже, напевно, так. Так, у нас все буде дуже добре. Я сподіваюся, що ваші мрії збудуться. Е, дуже дякую вам за неймовірно цікаву розмову за те, що ви сьогодні прийшли до нас і поговорили так багато про мрії і візію. Да, дякую, да, дякую за терпіння. Друзі, дякуємо вам за перегляд та прослуховування цього інтерв'ю. Діліться в коментарях, кого б ви хотіли почути в нашій наступній розмові. Дякуємо бізнес-простору, перемога за локацію і вам за вашу підтримку. Я, це все. Знаєте, мені це. Тут є такий жарт, бо мене, це я, я, я жар, не вам не представляю, що мене звати Юля Тимошенко. Це <реш> це мене так, так пощастило, і так, і я, коли на зйомках знаєте, жартую за це, що господи, а, ага. допоможи. І воно я вже побачила, що воно воно діє в протилежному. Просто, якщо я це роблю, то все йде не так. <реш> то, Ух ти.